прийшли сьогодні? Я прийшла зі своїми друзями, зі своїм чоловіком. Яку реакцію? Ми не знаємо, ми готові до будь-якої реакції з боку влади, бо нам все втрачати нічого. За нами Україна. А доки будете стояти тут взагалі? Будемо стояти, поки видно буде. Ну, ми хочемо сказати, що, ну, розумієте, я не організатор, я просто... Виборці, які годі на все і будуть просто дивитися закоханими обличчями, закоханими очима на владу, ми будемо боротися, бо ми знаємо наші права, ми знаємо, чого треба Україні, ми знаємо, чому війна почалася, як вона має закінчитися, бо ми вклалися в цю країну, ми вклалися в наше майбутнє. Ми 5 років просто так не сиділи на дивані, кожен з цих людей вклався, хто життям, хто здоров'ям, хто своїм матеріальним статком, ми вклалися, ми тепер відчуваємо, що ми маємо право боротися за нашу країну. А звідки дізналися про акцію, чому вирішили прийти? Хтось вам сказав, знайомих чи? Зрозуміло, дякую вам. І можемо подивитися, що відбувається тут. Пане Родіоне, розкажіть тепер ви, в чому полягав конфлікт взагалі? От я так розумію, люди тут протестували, правильно? Були на акції, потім ви підійшли і у вас між ними створився конфлікт. Правильно я розумію? Щойно ви спілкувалися з ними? З нашого боку, з боку людей не було. Ми пройшли, якась незрозуміла ситуація всередині НАТО. Напевно, якісь люди, які будуть провокувати конфлікти. Ми прийшли підтримати як свій захід, як і цей захід проти капітуляції, проти заяв Зеленського, які на сьогодні є. Ось таке, коли виходить, ми не розуміємо, що не. Але вони хотіли, аби ви просто спустилися зі сходів, що під стелою, правильно я розумію? Ми почали спускатись, нам говорять ганьба, ми потім підіймаємося, теж ганьба. Щоб ми відціляли, виходили, нам ніхто теж нічого не говорить. Ми прийшли протягнути руку, так би мовити, ну, дружби, там, підтримку один одного, щоб Україна об'єднувалася навколо одної мети – це збереження цілісності держави. А тут якось люди неадекватно повели, і зараз говоримо. Я впевнений, що конфлікту немає і не буде, не може бути. От щойно ми почули дві сторони такої суперечки. Це люди, які тут мітингували раніше, і от представники Нацкорпусу, які прийшли щойно, вони мітингували під Офісом Президента України. Україна! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Собою, ось можемо бачити, люди принесли ялинку. А розкажіть, будь ласка, що це у вас таке в руках? Але ви її тримаєте, для чого? Що вона символізує взагалі? Для чого це? А для вас, як ви можете розтлумачити цей надпис? Йолку, Януковича. Так що все, готуйся. Добре, дякую вам. Можемо побачити, скільки людей зараз на цю хвилину тут на Медаль Незалежності під стелою. Ось фотографують ялинку, яку принесли сюди на Майдан. Вартова на нар! Вартова на нар! Зараз ми могли почути, як люди впродовж цієї акції. Зеленський в Ростов! Люди впродовж цієї акції скандують усе, з чим вони, в принципі, не згодні з діяльністю нової влади, усі моменти, які їм не подобаються. І можемо, знову ж таки, бачити, скільки людей зараз тут на Майдані. І ось, власне, усе відбувається тут під стелою на Майдані Незалежності. Тут є люди із прапорами, і дехто у військовому одязі. Знаємо, що тут є ветерани АТО.
Ось я пропоную підійти нижче, там знову якась суперечка, я так розумію, між представниками національного корпусу та між людьми, які тут мітингували до того, як люди з національного корпусу прийшли сюди з-під офісу президента України. Зараз ми спробуємо підійти ближче і почути, в чому ж суть конфлікту. Десь ми ті люди, які воювали і будуть воювати до кінця життя за Україну. Вони, ну я не розумію, що які претензії до нас сьогодні, що чому вони на нас не хочуть бачити. Дуже дякуємо за коментар, бо трошки незрозуміло було, що тут відбувається. Що ви хочете від нас? Нам що, не можна тут стояти? Ні, я взагалі від вас нічого не хочу, в мене просто виникло питання. Ви прийшли, ви тут же зайняли всю територію. Ми можемо відійти, пробуємо. Але питання інше. Прийти закрити молитвами. Хто закрити? У кого? Хоч одного чоловіка. Та покажіть, будь ласка. Навіщо це все було? Була одна людина, яка говорить, я тільки що їй сказав, хто це купить. Я зайду в цей день. Ну реально про форму говорити. Женщина, да какая? Проводьте мітинг, ми з вами підтримуємо. 200. Не така вся. Слухайте, мені тільки що говорили, що я колаборант. Я вам щось говорила? Я сказала, що мене застановило, що виглядає. Все хорошо зараз на даний момент? Вас все устраиває? Ну, женщина говорит, что в масках были. Хто говорив маска? Так, частина людей була з закритим обличчям, коли я повернулася і вас спитала. Слушайте, ви ще в мене. Я сказала, люди з закритими обличчями і в капюшонах. Добре, ми проїхали, Це ви депутат, ви перекручуєте. Не треба, ми військові, ми говоримо правду. Ми військові і військові говорять правду. Ми тут проти капітуляції. Разом з вами, з українським народом. І тут же мене обріхують. Прекрасно. Ні, нас депутати обріхують. Чудовий депутат. Ми не маємо жодних претензій. А у нас немає претензій. Ні, ні, ми... У всіх остальних все добре. Ми боїмося провокації. Давайте поінтересуємося у неї. У 17-му році мені теж говорили, що я провокатор. Ну, мені говорили, що я провокатор. Ви зараз такі внешність така провокаційна. О, симпатичний. Ви так вважаєте, що він симпатичний? Я вам показую відео, ви кажете, ви смотрите. Смотрите, женщина сказала, что ну, в масках. Ви сказали, що такі маски. Я пыталась... В капюшонах или в масках? Я на це дивився зі сторони абсолютно... Це чисто московські штучки. Це все, на що ви здатні. Московські штучки? Московські? Женщина, я мою вам. Штуки? Слухайте, це депутат від БПП, ми не називаємо московськими штучками. Смотрите, мы готовы поддержать вас. На какой победе? Ребята вышли, зашли на танк. А зачем вы ганьба кричали, когда мы спускаемся? Нет. Нет. Какая правда? Мы мешаем митинг. Хай собі хлопці стоять. Мы кому-то мешаем или что? Ми зараз на одному. Це демократія довела. Вот, а що до цього? Ну, у них своя позиція, у нас своя. У нас різні. Ні, у нас немає. Ну, зараз так, тоді була різна. Ну, коли вибори президентські. Ні, ми просто з Федоркуха були. Я ще не знаю, хто це такий, я тоді вибіжу.
Ми завтра поїдемо ще до генпрокуратури ганяти нинішнього генпрокурора. Потім, от дивіться, давайте логіку. Ми в четвер виходимо з мітингом для того, щоб Рябошапка вийшов до нас. І врешті-решт хтось не вколив. Насправді сумно, що вже фактично 40 тут відбувається акція проти капітуляції, а українці продовжують зверху. Я нагадаю, що відбувається. Зараз тут люди, які мітингували на Майдані Незалежності, мають такий невеличкий конфлікт із представниками Національного корпусу. Вони, власне, ось тут стоять під стелою. А люди, які мітингували тут раніше, то не стоять нижче і кажуть, що Національний корпус почали керувати їхньою акцією, і зараз вони намагаються з'ясувати, хто правий, а хто ні, і що робити далі. Люди ж, які пішли на акцію, ось там можемо їх побачити, вони всі чекають, поки тут триває конфлікт, і поки спікери власне цієї акції намагають вирішити між собою, хто... Нічого страшного, що в мене є орден. А як мені? А я потім Порошенко зі сцени мене називає російським колаборантом. Як? Я не знаю. Кому кажуть? А ви вже те, що я виступав проти Порошенка. Вже разом показуємо. Я дуже дякую вам за адекватну позицію, що ви там ви ситуацію дуже зрозуміли. Що зробити? Оце зробити, щоб ви нас так, щоб ви не рухали. Зробити то, щоб сьогодні ми говорили в одному напрямку, то одне. Ні капітуляції. Щоб ця влада не здавала інтересу. Ми не брали свій мікрофон. Ні, та не треба, вон там хлопці перебували. Щоб не перебували. Вийдіть сейчас, просто вийдіть. Давайте, ребята, ми там ветерани. Объясните. Зараз представники від Національного корпусу та люди, які так мітингували до них, власне, представники Національного корпусу захотіли приєднатися до акції. Ми ось можемо зараз бачити, як вони намагаються зрозуміти, що робити далі, і, власне, владнати конфлікт, який виник між ними. А поки можемо побачити, як ось там скільки людей зібралися і чекають, що буде далі. Зараз тут відбувається ось такий конфлікт. Ты сказала, что мы воевали, это не имеет значения. У нас люди скандують ні капітуляції і власне виступають проти формули Штайнмайера. Бачимо, ось там стоїть Ахтем Чийгоз. Він розповів, що теж прийшов сюди на акцію. Коли піде назад, він поки сказати не може, не знає, але також вимагає, також каже ні капітуляції. Ось каже одна з учасниць акції, що вже близько 2 годин вона тут. Слухайте, не уходіть, я зараз узнаю, хто організатор, може ми чим-то мішаємо. Ось представники Нацкорпусу намагаються владнати конфлікт, який тут виник між ними і тими людьми, які прийшли сюди на акцію раніше. Тут ми бачимо депутатів від Європейської солідарності. Також є люди, які кажуть, що ні до яких політичних партій не належать. Вони просто прийшли підтримати власне таку акцію. І також проти формули Штайнмайера, і також кричать ні капітуляції. Зараз можемо побачити, скільки людей тут. Нагадаю, що створився конфлікт між Національним корпусом. Ось вони стоять тут під стелою та людьми, які були тут раніше на акції. Я пропоную піти поспілкуватися із людьми, які тут сьогодні. Підемо трохи далі від ситуації, яка склалася. Ось зараз запитаємо, чому вони прийшли. Трохи далі до людей, які далі від стели. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, чому прийшли сьогодні на акцію сюди на Майдан? А як ви думаєте, що він має робити? Він треба захищати.
захищати Україну, а не здавати її. А що саме вам не подобається з того, що він робить? Що б ви хотіли змінити? Це все про Шанвайра, це все не туди. А чого вам це не подобається? Ну, тому що там нема такого Штайнмайера. Це все придумано. Я в це не вірю. Угу. Цього нема. А як було краще зробити на місці Зеленського? Що б ви зробили? Я не на місці Зеленського. Краще було б вибрати Порошенка. Ага. І не вибирати оце чмо. Добре, дякую вам. Зараз поспілкуємося із кимось іншим, ще з учасників акції. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сьогодні на акцію, які ваші вимоги? Ось ви з чоловіком, я так розумію, прийшли, правильно? Розкажіть, чому прийшли, чого вимагаєте? Як вас звуть, можете представитись? Аби люди знали, з ким вони спілкуються. Розкажіть, чого прийшли сьогодні? Зараз ми у прямому ефірі, можете розповісти. ЮА, перший телеканал Суспільне. Зараз вас може бачити наша аудиторія на Фейсбуці. Я маю в тому переконатися, що ви є. Роксолана Бичай, мене звати. ЮА, перший телеканал. То чому прийшли сьогодні? Прийшли, тому що що відбувається в країні, що сьогодні було анонсовано підписання українських документів в Мінську. А які саме питання? Що вам не подобається? Про які йдеться? Дуже переконаний президент прес-конференції, щось там таке казав. Тобто ви дивилися прес-конференцію, вам не сподобалося те, що говорив президент, і ви вирішили протестувати проти цього тут? А ви чого прийшли сьогодні ще раз? Розумію. Це ваш чоловік. Ви з Києва, правильно? Розуміла, дякую вам. А скільки будете стояти тут? А якої реакції чекаєте на свою акцію? Послухати народних депутатів, подивитися, як реагує суспільство, що ми поодинокі в своїх думках. Добре, дякую. І вам гарного вечора. Йдемо подивимося, що відбувається там. Нагадаю, там конфліктували між собою представники національного корпусу та люди, які прийшли сюди раніше мітингувати, це нагадаю. І представники політичної партії «Європейська солідарність». Зараз побачимо, як вирішився їхній конфлікт. Я нагадаю, що національний корпус прийшов пізніше, доєднався до цієї акції. Вони стали ось тут під стелою, а людям, які мітингували тут раніше, це не зовсім сподобалося. І ось такий виник конфлікт між двома прошарками людей. Приходьте. Ось можемо побачити, скільки людей тут сьогодні зібралося. Андрій, ти піднімаєшся? Перед цим люди скандували гасла, висловлювали усі свої побажання президенту і говорили про те, що їм не подобається у діях Зеленського Володимира, президента України. Зараз люди спілкуються між собою, поки нічого не відбувається, ніяких гасел. Покажу ще раз ялинку, яку принесли сюди. Зараз дозвольте, будь ласка. Ялинку, яку принесли сюди на Майдан. Її по черзі тримають учасники цієї акції. Ось зараз покажу, що там написано. І можемо звідси зверху побачити, скільки людей сьогодні на Майдані під стелою. Там бачимо у натовпі є і Ахтем Чийгоз, і інші депутати від Європейської солідарності. Ось зараз... Слава Україні! Геройство! Чуємо такі гасла. Смерть ворогам! Зараз подивимося, що там відбувається. Бачимо, що є ще якийсь конфлікт.
Зараз подивимося, що ж відбувається там. А що там провокатор? Ну, давайте його заберемо. Ось зараз спробуємо підійти ближче, аби ви почули. Давайте журналістам дамо можливості. Та йде Рерфан. Друге, цією формулою гласно-негласно передбачається амністія бойовикам. Тобто ті, хто в нас вбивали, ті, хто робили все, щоб України як такої не було, вони намагаються сьогодні стати безневинними овечками. А потім, не дай Бог, піти в Верховну Раду і вказувати, як Україна має жити, без жодного покарання. Третє, що передбачає формула Штайнмаєра, так звана, це те, що ми маємо на невизначений термін продовжити спецстатус, особливий статус Донбасу. Безстроково, Софія, безстроково. На невизначений термін. Тобто ми маємо ситуацію, коли на Донбасі повна дупа, в Криму повна окупація. Ми маємо дуже нестабільні ситуації в інших регіонах України, особливо прикордонних, де Москва вливає мільярди для пропаганди і дестабілізації. І отримання такого безстрокового статусу Донбасу офіційно вже закладає бомбу, по суті, для потенційної федералізації України, для розриву України як незалежної держави. Ну, а попри це все, ми можемо сказати, що це є однозначна формула Путіна, тому що йому держава, сильна українська держава, як кістка поперек горла. Чому президент погоджується на це? Для мене це є, знаєте, з одного боку загадка, якщо він позиціонує себе як лідер України. Але з іншого боку, якщо брати за вихідні дані, що він зливає Україну Путіну, тоді це є дуже і дуже логічно. І сьогодні з нами журналісти, з нами блогери, з нами люди, які це все висвітлюють. Я думаю, нам варто задати питання Зеленському. Чи він чує тих людей, головою держави, чиїх він став? Чи він є путінський слуга і шмаркля? Чи він все-таки десь візьметься до розуму, приведе до розуму свою зе-команду і стане все-таки главою української держави? І почне виконувати свої конституційні обов'язки, забезпечувати повноцінну зовнішню політику і політику безпеки і оборони. Я особисто дуже хотіла би, щоб ситуація змінилася з ним. Але оскільки я розумію, що йому не потрібна держава, бо не він нею керує, а хтось керує інший, хто підпорядковується Путіну, сьогодні наша позиція – чітка позиція українського народу тут, в Києві, на Майдані, в інших містах, містечках, селах, селищах України має показати йому, що не він керує і не йому вирішувати долю усіх українців. Ми вийшли на Майдани багато років тому. На Майдан на граніті, на помаранчеву революцію, на Євромайдан, бо ми є керівниками цієї держави. І ми боролися і будемо боротися за Україну. Тому сьогодні я кажу, ні капітуляції! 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 Сьогодні ми маємо ще дуже дику ситуацію також через те, що за минулий тиждень президент і його команда втратили роздерибанити і знищити, по суті, міжнародну коаліцію, яка підтримувала Україні. Це треба мати особливий талант, щоб зруйнувати стосунки зі Сполученими Штатами Америки, з Францією, з Німеччиною, зрештою, навіть з тою самою єврейською спільнотою, яка є надзвичайно потужна у світі. Деякі псевдо-патріоти мені в одному ефірі заявили, нам не треба союзників, бо ми здатні на все самостійно. Але залишитися... Не забіюсь лікарчіше, нальо! Який є військовослужбовцем, азовцем. Громаду, знаєте, вона вам бреше, азовці з вами. Іди геть! Іди геть! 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 Геть!
Нам треба гуртувати всю світову спільноту. Бачимо зараз конфлікт між депутатами від Європейської солідарності та між представниками від Національного корпусу. Кремлівським тітушкам геть! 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 Мені дуже прикро, що ті люди, які отут знову стоять, вони не хочуть почути головний меседж, який, зокрема, я говорю. Зараз підійдемо, подивимося, що відбувається там. Тихо. Дозвольте, будь ласка, пройти. Тихо. Зараз подивимося, що відбувається біля людей з Національного корпусу. Ось, власне, бачимо, що такий конфлікт відбувається. Вот. Я буду тут, буває. Так чого вийти? Нічого чули? Не чубайтесь! Цей депутат вам преси, він там розмовляє, говорить, що азовці є колаборантами. Ви що, зглузи з'їхали? Та там проти капітуляції. Та ні, він тільки що там говорить. Ребята, ну... Ну как, ребята, ну послушайте. Вона назвала моєго побратима Юрія Міхачишина російським колаборантом. Ви що? Бачимо, що такий конфлікт між депутатами від Європейської солідарності та між Національним корпусом. Під час початку акцію задумали так, аби говорити ні капітуляції та протестувати проти формули Штайнмайера. Що ти робиш? Да ти провокатор, ти зараз. Мені одної акції. Не чубайся! Зараз є монолітна якась тут. Да, я вже воював. Є! УВД покажи! Где ты воевал? УБД покажи, друг. Воевал. У меня есть УБД, а твое где? За что? За что это? За что? Я знаю одно. Любой развал... Прямо сейчас. И никто не А зараз бачимо знову ж таки конфлікт між Національним корпусом та людьми, які прийшли сюди раніше. Це люди, які підтримують партію Петра Порошенка, зокрема. Ось такий він колаборант. Ми не будемо. Ви котрі займаються. Я просто хочу, щоб ви розуміли по-нормальному. Тут на Майдані, за моїми оцінками, тих людей, що можна побачити, це близько кількох сотень. Я вам показувала картинку зверху, відео звідти від стели, де можна побачити, скільки людей тут є. І ви можете самі зробити свої оцінки, але за моїми оцінками, за оцінками людини, яка тут на місці, я можу сказати, що це 3-4 сотні людей, учасників. Менше сотні від Національного корпусу і решта людей, які прийшли сюди раніше, зокрема, і депутати від Європейської солідарності.